Та що ж ви військового б'єте, боже? Поліцію викликати. Боже, що ж робиться? Господи Боже. Тримайте на міліції, коли сидіте. Зараз його прям тримаєте. Я? Приказаю вас. Сидіть за спокійно. Зараз поліція приїде. Та ви люди сидіть, тримайте його. Тримайте його. Боже, Господи, що ж ви робите? Нікого не треба вивозити. Нікого не має чим дихати. Та ви не насрачі, ти там маєш чи не маєш. Оце один, це ж його друг, наверное. Закривайте це. Боже, що ж робиться? Майте там, Бога побой, Бога що там, виходіть. Такого істинного і живого. Іди, виходіть, нету розділення, українське, русське.